Чарівна крамниця скорочено. Ще раніше мені доводилося здаля бачити цю крамницю. Разів зо два я проходив повз її вітрину, де було напрочуд багато різних привабливих товарів: чарівні кульки, дивовижні ковпаки, ляльки для фокусів, кошики з начинням для фокусників, колоди карт і багато інших дрібниць. Чомусь ніколи мені не спадало на думку зайти в цю крамницю. Але одного разу джип, озявши мене за палець і не кажучи ні слова, повів мене до вітрини, і тримався він так, що не зайти з ним туди було ніяк неможливо. Коли б я був багатий, сказав джип, показуючи пальцем туди, де лежало яйце, що зникає. Я придбав би собі ось цю річ і цю, а він показав на маля, яке плаче зовсім як живе, і цю. То була таємна річ, котра звалася Купи і диви друзів, саме так зазначалася на акуратному ярличку. А під цим ковпаком сказав Джип, зникає все, що туди покладеш. Я читав про це в одній книжці. А ось тато невловимий гріш, тільки його так поклали, щоб не було видно, як це робиться. Джип успадкував чарівні риси своєї матусі. Він не кликав мене до крамниці і не набродав. Він тільки тягнув мене за палець до дверей, зовсім позасвідомо, і було зрозуміло, чого йому хочеться. Ми потрапили в крихітну темнувату крамничку. Дзвіночок на дверях, коли ми їх зачинили, жалібно дзенькнув. У помешканні нікого не було, і ми могли роздивитися навколо. Ось тигр із папієма на склі, котре покриває прилавок. Спокійний, розсудливий тигр, помірковано хитає головою. Ось різноманітні кришталеві кульки, ось мармурова рука із чарівними картами. Ось цілий набір чарівних акваріумів від великих до найменших. Навколо було кілька чарівних дзеркал. Одне витягувало і звужувало вас, друге віднімало у вас ноги і розплющувало вашу голову, а третє взагалі робило з вас якусь круглу товсту бочку. І поки ми сміялись перед цими дзеркалами, звідки з'явився чоловік, вочевидь, господар. Він стояв за прилавком, дивний, блідий, з темним волоссям. Одне вухо було в нього довше за друге, а підборіддя ну, чистісінько, як ніс чаревика. Чим можу прислужитися? запитав він і розчепірів свої довгі чарівні пальці на наскріп прилавка. Потім він звернувся до джипа з ласкавою усмішкою. А ти знаєш, непоганий хлопчик. Я здивувався, не розуміючи, як він міг здогадатися. В інтересах дисципліни ми тримали це в секреті навіть удома. Джип вислухав похвалу мовчки і продовжував дивитися на продавця, тому що тільки хороші хлопчики можуть зайти в ці двері. І нараз, як на підтвердження, почувся грюкіт у двері і пискалявий дитячий голос. І я хочу зайти туди тату, тату, я хочу зайти і. І благання вимученого татуся. Але ж зачинено, Едуарде, не можна. Зовсім не зачинено, сказав я. Ні, сер у нас завжди зачинено для таких дітей, сказав продавець. І на цьому слові ми побачили хлопчика. Крихітне личко, хворобливо бліде від великої кількості з'їдених ласощів, скривлене від вічних скиглень. Обличчя безсердечного маленького егоїста, що дряпав зачароване скло. Ти говорив там на вулиці, сказав продавець, звертаючись до джипа, що хотів би мати нашу коробку, купи і дивуй друзів. Так зізнався Джип після героїчної внутрішньої боротьби. Вона в тебе в кишені. І, перехилившись через перелавок, тіло в нього виявилось дуже довгим. Незвичайний суб'єкт витяг у джипа з кишені коробку. Папір, сказав він і дістав великий аркуш з порожнього капелюха, Мотозок, і в роті в нього опинився клубок, від якого він відмотав безкінечно довгий мотозок, перев'язав ним коробку, а клубок, як мені здалося, проковтнув. Потім обніс однієї ляльки, запалив свічку, сунув у вогонь палець, котрий нараз перетворився на паличку червоного сургучу і запечатав пакунок. А вам ще сподобалося яйце, що зникає, сказав він, витягуючи яйце з внутрішньої кишені мого пальта і загорнув його в папір разом з малям, яке плаче, а зовсім як живе. Я передавав кожен готовий пакунок джипу, а він міцно пригортав його до грудей. Джип говорив мало, але погляд його був красномовнішим за слова. Красномовними були і його руки, які тримали подарунки, його душею заволоділо хвилювання. Дійсно, це була справжня магія. Ай-яй, сказав продавець, спритно відбираючи в мене капельох. Він почав трясти мого капелюха і витряс звідти два чи три яйця, мармурову кульку, годинник з півдесятка сляних кульок, зім'ятий папір, потім ще папір, ще і ще увесь час, говорячи про те, що багато хто зовсім даремно чистить свої капелюхи тільки зверху і забуває почистити їх зсередини. Усе це звичайно дуже виховано, але не без особистих натяків. Назбирується ціла купа сміття сер. Звичайно, не у вас одного, майже чи не в кожного покупця, чого тільки люди не носять із собою. Купа зім'ятого паперу росла і росла, на прилавку все вище і вище і зовсім затулила його від нас, тільки голос його звучав, як і раніше. Ніхто з вас не знає, що ховається іноді за пристойною зовнішністю людини. Сер. Усі ми тільки одна видимість. Його голос завмер, точнісінько, як у ваших сусідів, завмер би грамофон, якби ви вціліли в нього влучно кинетим камнем. Таке ж раптове мовчання. Шелест паперу припинився, стало тихо. За прилавком нікого не було. Долі валявся мій капелюх, а поряд з ним, у глибокій задумі, скорцюбившись, сидів білий кролик, звичайнісінький, дурнуватенький на вигляд кролик. Кролик шмигнув у двері, яких раніше я чомусь не помічав, і в ту ж хвилину звідти знову показався чоловік, у котрого одне вухо було довше за друге. Він, як і раніше, усміхався, але коли наші погляди зустрілися, я помітив, що він дивиться чи то з викликом, чи то з насмішкою. Я відчув, як він відривав щось від мого рукава. Обернувся і побачив, що він тримає за хвіст крихітного червоного чортика, а той звивається, дригається і хоче вкусити його за руку. Продавець спокійно закинув його під прилавок. Звичайно, ж чортик був гумовий, але в якусь мить, і тримав він його в руках так, як тримають якусь косючу гадину. Я подивився на джипа, але його погляд був спрямований на черівну дерев'яну конячку. Мені відлягло від серця.